Серед числа цікавих місць надвірної журналісти під час прес-туру завітали до релокованого підприємства «Трансформери». Анна Тухта, заступниця директора підприємства, розповідає журналістам про основний напрямок його діяльності. Численність видів роботи вражає, адже це широкий сегмент послуг, який поширюється на велику кількість техніки. Жінка розповіла, хто може бути замовником. В основному це військові. Займаємося переоснащенням автомобілів різної категорії, різної спеціалізації. Тобто це можуть бути як тентовані автомобілі-рефрижератори, аварійно-рятувальні аварійно-ремонтні, інкасаторські і броньовані автомобілі. Наразі всі автомобілі, які випускаються, то вони сертифіковані, чи то автомобіль плюс капсула, якщо ми говоримо про інкасаторський або там броньований автомобіль по певному класу захисту. Ми залежимо, скажімо, від потреб замовлень безпосередньо замовників. Ну, хто замовники? Замовники, як я сказала, це як автосалони, так і безпосередньо більшість це Збройні Сили України, але це може бути не обов'язково пряме замовлення, а через салон так само. За півтора року підприємство в кооперації з місцевими спеціалістами змогло наладити стабільну роботу та переоснащити більше 100 машин. А щодо комплектуючих, то більша частина закордонних, зокрема шведське, хоча і використовують українське. Критичних проблем, скажімо, немає, бо комплектуючі є і наші, українське виробництво, але здебільшого все ж таки це закордонні виробники. Ну, бо є така специфіка, наразі там по стаї, по броні мається на увазі, немає, на жаль, наразі українських виробників, які б надали би такий клас захисту по броні. Працівники підприємства пояснили журналістам на прикладі реального авто, як їхня робота рятує життя. Там шансів не було вижити. Ми тим самим такий невеличкий собі зробили вклад, ми зберегли 5 життів. Там було 5 чоловік, у одного тільки була нога пошкоджена. Все капсула витримала. Та капсула, що ми зварили, капсула витримала. І влупилася на швидкості 150 кілометрів у бензовозах. Всі люди, що були всередині, всі лишилися живі, один чуть ногу пошкодив. Ви подивіться, що з машини. Я би тої капсули не було. От подивіться, вона подивіться, бачите? Оце все броньовано. Вона вся всередині обшита металом. І в результаті люди лишилися живі. Вже всередині приміщення, де виконується робота над авто, Анна Тухта розповіла за безпринциповість підприємства, коли справа доходить до вдосконалення транспорту. Також розповіла журналістам за вимоги виконання та пояснила за термін «капсула». Зауважує, що бронь прострілюється з метою перевірки якості. Нам абсолютно не важливо, чи то є нова автівка з автосалону, чи то є вже вживана автівка. Це ніяк не вплине на той клас захисту, який хоче встановити замовник. Є певні вимоги до автомобіля. Якщо ми говоримо, що це броньований, то виробляється капсула. Що представляє, уявляє собою капсула? Це певний захист. По горизонталі, вертикалі повністю це якби закритий об'єм. Така коробочка, скажімо так, якщо так примітивно. До державних стандартів України то є певні класи захисту. Ці класи захисту вони назначаються відповідно до супротиву, скажімо так, матеріалів. Тобто вся ця броня вона прострілюється певним калібром, певною зброєю. Відповідно до того, там це третій, п'ятий чи шостий клас захисту, ця бронь має витримати певний вид зброї. Так як капсула вариться, встановлюється на автівку, значить вона додає в вазі. Відповідно, звідси є необхідність посилити і гальмівну систему, підвіску, ходову, тому що ми маємо додаткові 15, м'яко кажучи, кілограмів. Серед основних функцій та переваг переоснащених авто Анна виділяє броньоване скло та спеціальні шини, які, навіть будучи простріляними, можуть забезпечити хід ще на 50 кілометрів. Якщо водій знаходиться в автівці, він може зафіксувати і ззовні, відповідно, ніхто всю автівку не відкриє. Є скло, ви самі можете подивитись на товщину скла,
Це є броньоване скло, так само воно не прострілюється. Вага додається, посилюємо ходову, посилюємо, якщо змінюємо колеса, ставимо родофлети, які дають додатковий хід, навіть якщо простріляні колеса. Ну, тобто автомобіль, що там 50 кілометрів спокійно може переміщатися, їхати. В цьому нема проблем. Також працівники розповіли детальніше про саме скло, як воно робиться та чим покривається. Зі слів чоловіків, потрібно 8 людей для встановлення скла. В разів 10 воно грубше, ніж звичайне штатне скло. Ну, складається воно з декілька шарів, якщо видно, так, декілька шарів звичайного каленого скла. Плюс між ними йде спеціальна прослойка спеціального такого, тут видно, плівки такої. І останній шар, це називається полікарбонат, який захищає людей від осколків скла після складання. Ну, це ми робили розстріли, можете бачити. Скло повністю ціле, в ньому тільки з'являються тріщини, воно пропонується. Щоб встановити лобове скло, ми потрібно десь біля 8 чоловік. А подіяння, звичайно, звичайно, скло одна людина бере, підпакує, понесла. Надвірна продовжує дивувати своєю потужною підтримкою війська та відновленням, що дуже схоже з роботою реабілітаційного центру, про який якраз наш наступний сюжет. Шукайте його на YouTube та дивіться, як військові проходять відновлення.